Отож, вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. З 7:30 у Бучицькому районі мисливці розпочали відстрілювати лисиць і вовків у селах поблизу Старі Петликівці і Білявинці. Про це повідомив голова районного товариства мисливців Василь Сенек. У цих селах ввели карантин через скасу вовка, який напав на двох жителів, розповів виконувач обов'язків начальника Держпродспоживслужби в Бучицькому районі Володимир Стадницький. За його словами, сьогодні о 10-й годині там вакцинуватимуть домашніх тварин. Вчора у Старих Петликівцях була моя колега Марія Котенко. 1 грудня о 8:15 ранку 46-річний Богдан Козира оглядав свою господарку. Ось на цьому місці на чоловіка напав вовк. Я проходжу вже сюди, я знаю, десь до цього місця, отако я вже тут побачив. І він вже вон там біля тих будівлі був. І ми зійшлися поглядами з ним. І він як на якусь мить. То не головне, що запам'ятати, якась мить він, воно мені здавалося і швидко, і дуже так ніби запам'яталося, але він дивився на мене і потім починає бігти. Я знаю, як то воно все вийшло так. Ну, але що то відро йому поможе, пустеньке, таке легеньке, грам 300-400 грам важило, що я міг стримати вовка цим відром. Лікував Богдана Козиру районний травматолог Юрій Челядін. Проведена антирабічна обробка рани, надано адекватне лікування, проходить антирабічну вакцинацію. За словами жителя села Білявинці, 67-річного Зіновія Лотоцького, вовк напав о 19-й годині вечора 30 листопада, коли він йшов від сусіда. Ви зразу замітили, може за 2 метри від себе, щось таке ніби собака біжить. Зразу не звернув, а тут чую удар в груди, і він мене повалив, і почали ми такі ніби боротися. Там місток і відразу рів, і я з вовком скотився в рів. Він почав кусати пальці мені, отак тут, де чиколона, почав кусати, почав пальці дуже тріщати. Я думаю, треба рятувати пальці, такий сигнал мені прийшов. І відразу я руку запхав йому в пащу, в горло так все. І я кричив на поміч, але то вечір ніхто. Але щось вовкові то не сподобалося, що йому в пащу запхав руку. Він зірвався, побіг на прямий ліс. За словами голови районного товариства мисливців Василя Сенека, 5 грудня 10 мисливців Бучацького району почнуть відстрілювати лисиць і вовків. Це перший випадок у нас в районі, де вовк зайшов в населений пункт і напав на людину. В даний час у нас на території району вже третій рік перебуває стая вовків, і ми стараємося їх знищити, а взагалі їх, щоб вони не мігрували в нас на території району. Володимир Стадницький каже, упродовж 2 місяців карантину щеплюватимуть котів і собак 2 сіл. Карантинні обмеження накладено на 2 села, але одна сільська, Старопетлівська сільська рада. Ну, будемо проводити карантинні заходи, тривають 60 днів, 2 місяці. Будемо проводити антирабічні щеплення собак, вже мобілізована група ветеринарних лікарів, і будемо проводити дані заходи. Заходи у нас розписані не тільки для ветеринарної служби, і для інших служб. Марія Котенко, Андрій Прокопів, новини. Вчора у лікаря, який лікував жителя села Білявинці Івана Савуляка, закінчилась зміна, і наша знімальна група з ним поспілкуватись не змогла. Зазначу, за словами Богдана Козири, вовка, який його покусав того ж ранку, 1 грудня, допомогли йому вбити сусіди. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, до 16-ї години світла не буде у селі Новоставці Бучицького району, у селі Шимківці з Бараського району, у селах Почаїв, Діброва, Мала Андруга Кременецького району, у Галущинцях Підволочиського району. До 17-ї години світла не буде у селах Бодаки і Колодне з Бараського району, у селах Озерна, Білоголови і Кобзарівка з Борівського району, у Молоткові,
і Лановецького району, у Мирному і Гнильчому Підгаєцькому району, у селах Хмелівка, Струсів, Котузів Теребовлянського району і у селах Підгайці і Новостав Шумського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сьогодні об 11 годині у Збаражі відбудеться концерт «Спогад. Разом ми сила». Його організували до Міжнародного дня волонтера, який відзначають сьогодні, 5 грудня. Про це нам повідомив співорганізатор концерту Володимир Голоднюк. За його словами, на дійство запросили понад 100 українських волонтерів і військових. Під час заходу демонструватимуть слайди з передової лінії фронту на сході України. Ми намагаємося завжди вшановувати і наших бійців, і ветеранів. Пам'ятаємо, шануємо, любимо їх, але ми дуже часто забуваємо про те, хто в тилу підтримує армію. Це меценати, це доброчинці і це волонтери. Тому ми хочемо зібрати всіх жителів і району, і інших районів, і навіть інших областей, які нам допомагали цих 5 років і продовжують допомагати, збирати гроші і купувати все необхідне для фронту. Хочемо для них зробити маленьке свято. Звичайно, що там буде, ми будемо демонструвати і слайди з передової, слайди з поїздок. Будемо демонструвати такий коротесенький кліп про те, як ми зустрічали наших героїв, як ми їх відправляли на фронт. Зробимо маленький такий, ніби, скажімо, домашній вечір спогадів. Нами запрошено більше 200 чоловік. Не всі підтвердили, тому що робочий день. Але ми надіємося, що десь так, в межах 150 ми збираємося зібрати. Це доброчинці, це меценати, це небайдужі люди, бо не кожен хоче, щоб там його називали меценатом. Це будуть волонтери, це будуть ветерани Збройних сил, які вже відслужили, і будуть діючі бійці, які зараз мають можливість знаходяться там у відпустці чи на полігонах, мають можливість під'їхати до нас. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, впродовж дня дощитиме. Вітер південно-західний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря вранці від мінус 1 до 0 градусів і ближче до обідньої пори позначки термометрів піднімуться до 1-2 градусів вище 0, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться менш ніж за півгодини о 8-й. Побачимось.